Військовий облік ведеться на підставі даних паспорта громадянина України та військово-облікових документів. Військово-обліковими документами є для призовників посвідчення про приписку до призовної дільниці. Тобто вже в 16 років у громадянина України з'являється військово-обліковий документ. Це прописано і на це вже потім подальшому звертають увагу. Тобто, може бути, під час виїзду за кордон, наприклад, це вже людина на військовому обліку. Призовників, але все одно військово-обліковий документ в нього є, і він його повинен відповідним чином зберігати і відповідно оновлювати свої дані. Для військовозобов'язаних це військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Для резервістів – військовий квиток. Військова служба в резерві з'явилася в Збройних силах України відносно нещодавно. Якщо ми кажемо про військовий облік призовників, то для розуміння, закон України про військовий обов'язок та військову службу від 1992 року. І там вже було це поняття – приписка до призовних дільниць. Тому що строкова служба, як ми розуміємо, проводилася з самого початку незалежності України. І приписка так само. Якщо ми кажемо про постанову, підзаконний акт ще один, саме що стосується призову на строкову службу і приписки, то чинна редакція вона була прийнята в 2002 році, також досить таки давно. Я впевнений, що перед нею була ще інша постанова, але з 2002 року, я думаю, що вже достатньо тривалий термін, щоб розуміти, що це не нововведення. Військова служба в резерві порівняно нещодавно була введена, коли почалася російська війна проти України в 2014 році. Всі, хто звільнявся з військової служби, вони мали певний досвід бойових дій і вони зараховувалися в резерв. Крім того, була така форма резерву, коли громадянин, який не має досвіду військової служби, він підписував контракт резервіста і проходив певні навчання в своєму цивільному житті. Це був досить хороший спосіб поєднувати і військову кар'єру, і цивільну. Звичайно, що з початком повномасштабного вторгнення, а якщо точніше, навіть за день до нього, 23 лютого, був підписаний, якщо не помиляюсь, указ президента про призов резервістів. Тому і військовий облік резервістів, як окремий військовий облік, також порівняно нещодавне явище, на відміну від решти двох призовників і військовозобов'язаних. За великим рахунком, резервіст – це також військовозобов'язаний, але винесений в окрему категорію. І для резервістів військово-обліковим документом не може бути тимчасове посвідчення, тому що це окрема військслужба, і йому обов'язково видається військовий квиток. Навіть якщо він до цього не проходив військову службу, тобто не отримав військовий квиток, наприклад, в частині. Взяттю на персонально-первинний та персональний військовий облік, а якщо ми пам'ятаємо, це ті види військового обліку, що за місцем проживання в виконавчих органах селищних сільських рад та за місцем роботи, підлягають громадяни України, призовники у віці від 16 років, тобто те, що я казав, військовозобов'язаних та резервістів, які не досягли граничного віку перебування в запасі. В тому числі жінок, які мають фармацевтичну спеціальність або медичну. Взяття громадян на ці два види обліку – персонально-первинний та персональний військовий облік, а також їх виключення з такого обліку здійснюється лише після взяття, зняття чи виключення громадян на військовий облік у відповідних районних ТЦК та СП. Тобто стаття 21 починається лише двома видами обліку, тому що вони йдуть після військового обліку, який йде в ТЦК. Зняття на військовий облік, зняття та виключення з військового обліку здійснюється згідно відповідно до закону України про військовий обов'язок і військову службу. Про що я вже казав, для розуміння, постанова саме ця, вона відносно нова. Знову ж таки, до неї була інша, можливо, там було трішки інше формулювання, але з 92-го року є закон. І підзаконні акти, як відомо, мають меншу юридичну силу, ніж сам закон.